Василь Николайчук – житель Збаража. Чоловік каже, через відсутність автобусів змушений добиратися у лікарню пішки. Від домівки до медзакладу відстань чимала – 6 кілометрів. Альтернативи ж у пенсіонера немає. У районі, де живе чоловік, крім міської маршрутки, не їздить ані приміський, ані міжміський транспорт. Цілий місяць автобусів вже не ходять, тому що перевізник встановлює свої ціни – 7 гривень за проїзд по місту. Таких цін немає в області. Ми дуже здивовані, чому то так, що власник диктує ціну місцевій владі. Якщо люди не мають, дійсно пенсіонери, може і не мають стільки грошей, а їздити в лікарню потрібно. За словами міського голови Романа Полікровського, конфлікт виник, коли перевізник усупереч договору хотів підняти вартість проїзду до 7 гривень. У міській раді вирішили піти на поступки підприємцю і встановити вигідний тариф як для перевізника, так і для місцевих жителів – 5 гривень. Однак така ціна перевізника не влаштувала. Договору міська рада поки не розриває, адже інші перевізники не виявили бажання здійснювати пасажирські перевезення у Збаражі. Ми в черговий раз закликаємо все-таки перевізника вийти на маршрут, надавати послуги і надалі запровадити електронні засоби обліку пасажиропотоку, а також видавання квитків. Аби дізнатися, чому перевізник відмовляється виходити на маршрут за 5-гривневим тарифом, ми завітали у Збаразьке автотранспортне підприємство. Проте на місці нікого не було. Нам вдалося зв'язатися з головою підприємства Ігорем Волошином телефоном. Він пояснив, через малий пасажиропотік і велику кількість пільговиків, за які підприємство не повертають кошти, маршрут збитковий. Тому їздити за старим тарифом без відшкодування грошей міською владою водії не будуть. Якщо їм невигідно дати нам якісь 200-300 тисяч субвенцій, або відмінити пільговиків, або дати нам субвенції за тих пільговиків, або знизити нам орендну плату за землю своїм рішенням сесії чи виконкому, або ще інші. Ми багато пропозицій називали. Жодне з них не розглянуто. Я не вимагаю сум, як Чортків, бо Чортків отримав за 17 рік понад мільйон відшкодування. Я не вимагаю, але якийсь казав мер при нашій зустрічі, що яких 200-300 тисяч ми готові вам перекрити. Як повідомив Роман Полікровський, у міській раді розглядають пропозицію запровадити у місті комунальний транспорт і закупити за кошти з міського бюджету 2 автобуси. Проте наразі це лише усні розмови. А поки влада намагається вирішити конфлікт, люди, аби добратися з одного кінця міста в інший, годинами чекають міжміських та приміських автобусів або ж йдуть пішки. Ходять тільки одні Луб'янки або Стожари, і то зараз такий мороз сильний, і як зараз йти? А з двома дітьми? Дітей можуть лежати або на сусідку, або на когось і бігти по своїх справах. Треба часто їздити, добиратися. Я би хотіла, щоб автобус таки ходив. Ну, не просто. Не скажемо, що легко, ну і не важко, ну не просто. Особливо, коли мороз. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.